Працівники філії Мукачівської ДЕТ зараз працюють фактично у борг. Вже 4 місяці механіки, водії, інженери, охоронці та інші робітники не отримують заробітну плату. Кажуть, не мають чим годувати свої родини та платити за комунальні послуги. 4 місяці немає зарплати. Газовики приходять, електрики приходять. Все платити треба, зарплати немає. Жити на щось треба. Новий рік прийшов, Різдво пройшло. Жити якось треба. Листопад, грудень, січень і лютий дежурили, чергували по зимньому утриманню. Ні копійки не дістали. Нема за світло, за газ заплатити. Ну та ж що, там дзвонимо в Київ ніхто трубку не бере. Ну а що нам робити? Чим? Квитанції приходять, світло прийдуть, відріжуть. Добираємося з пів області, можна казати. Цілий Мукачівський район. Ну, нема на маршрутку, а на маршрутку треба робочому ся добрати в одну сторону 50 гривень. 20-й, початок 21-го року така ситуація. Задержка зарплати 4 місяці. За словами начальника філії, ситуація зараз дійсно складна. Протягом зимового сезону підприємство займалось утриманням автошляхів району. Однак кошти за це від замовника досі не отримала. В прошлому році проводився тендер на експлуатаційне утримання місцевих доріг по всім районам Закарпаття. Значить, Мукачівський район, там, Свалявський район, Воловецький район – це ці райони, які ми зараз на даний момент обслуговуємо по зимовому утриманню. Значить, вони виграли тендер, виграв технобудцентр. Ну, не знаю, по яким причинам технобудцентр взяв нас на субпідряд, тому що вони не, або не в змозі обслуговувати стільки такі об'єми, виконувати такі об'єми робіт по експлуатації. Значить, взяли нас на субпідряд. Ну, ми закусили з ними договір і все, ми обслуговуємо до 1 травня. І зараз вже обсяги ми робіт здали за лютий місяць. Теж вже документи в них на перевірці. Інша проблема – техніка на підприємстві вже давно застаріла. Частину вже час списувати, інша частина потребує ремонту. Та коштів на це немає. Із цього парку виїжджає 30% машин. Всього 30%, тому що немає людей і немає на обслуговування грошей. У нас ще є гараж зараз в Валяві, 2 гаража ми отримали. Ми отримали ключерки, базу, то все металобрухт, який треба списувати і здавати. У нас багато людей було, люди позвільнялися. Підприємство існує вже 60 років. Та якщо колись тут було 2,5 сотні робітників, то зараз їх менше сотні. Більшість отримує мінімалку. Та цілком можливо, через затримку зарплат працівників на філії стане ще менше. І тоді утримувати наші дороги буде просто нікому.